Новий представник профспілок у Верховній Раді ним став позафракційний народний депутат Сергій Рудик. Такі повноваження йому делегували на з'їзді професійних спілок. Рішення було одностайним, всі делегати проголосували за. Рудик пообіцяв відстоювати інтереси членів профспілок на законодавчому рівні. Пропоную свій досвід, бійцівські якості для такої, ну, комунікативної роботи, для роз'яснення, а деколи можу і не тільки, тому що я прийшов так, слава, як і ви, багато з вас, ну, там ці всі вуличні акції.